курочка, мишка та півник. Угорська народна казка. Переклад Костянтина Бібікова. Жили собі, були собі курочка, мишка та півник. Якось курочка знайшла житнє зернятко. Знайшла його і закуткудакала. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, гляньте-но, що я знайшла. Хто віднесе до млина? Я ні, сказала мишка. Я теж ні, сказав півник. Понесла курочка сама зернятко до млина. Мірошник змолов його на борошно. «Хто понесе борошно додому?» – спитала курочка. «Я – ні», – сказала мишка. «Я теж ні», – сказав півник. Понесла курочка сама борошно додому. «Хто замісить тісто на хліб?» – спитала курочка. «Я – ні», – сказала мишка. «Я теж ні», – сказав півник. Замісила курочка тісто сама. «Хто затопить піч?» – спитала вона. «Я – ні», – сказала мишка. «Я теж ні», – сказав півник. Тож запалила курочка вогонь у печі сама. «Хто спече хліб?» – запитала вона. «Я – ні», – сказала мишка. «Я теж ні», – сказав півник. Спекла курочка хліб сама. «А хто ж їстиме хліб?» – запитала курочка, коли вже спекла хліб. «Я», – сказала мишка. «Я теж», – сказав півник. «Ні», відповіла курочка. «Хліб я з'їм сама зі своїми курчатками». Так і сталося. Коли хліб добре випікся, курочка зі своїми курчатками зі смаком його з'їли. Через тиждень курочка знов знайшла житнє зернятко. І знову вона думала пекти хліб. Тільки-но мишка та півник почули про це, схопили зернятко, швиденько побігли до млина, змололи його на борошно і хутенько принесли додому. Півник замісив тісто на хліб, а мишка допомогла курочці розпалити в печі. Спекли курочка, мишка та півник хліб і смачно його з'їли гуртом. Курочка з курчатами, мишка та півник. Ото був смачний обід.